Добігає кінця четверта доба найбільшої рукотворної техногенної катастрофи в світі. Досі на правому березі затоплено 35 населених пунктів. У воді 3763 будинки, але вода потроху відступає. Якщо зранку середній показник рівню води сягав 5 метрів 38 сантиметрів, то на вечір він знизився майже до 5 метрів. У Херсоні вода відійшла до відмітки 5 метрів 8 сантиметрів, що на 60 сантиметрів нижче максимального рівня. У Каховському районі вода також йде на спад, у звільнених Казацькому, Веселому, а також тимчасово окупованій Каховці, Новій Каховці, рівень води знизився на 1.5 метра. Серйозною залишається ситуація в тимчасово окупованій Корсунці. Село затоплене, під водою місцеве кладовище. Також розмиті цвинтарі у селах Ольгівка та Отрада Кам'янка. Залишається критичною ситуація на тимчасово окупованому лівобережжі. У Голопристанській громаді на 80% затоплено Голопристань, Велику Кардашинку, Малу Кардашинку. Повністю пішли під воду Кардашинка та Хани. У Старій Збуриці 60% затоплено. Загалом ми знаємо, що затоплено понад 3100 будинків в цьому районі. Щодо самого водосховища, то станом на вечір рівень води впав до 11 метрів 33 сантиметра, що на 137 сантиметрів нижче мертвого об'єму. Водосховище втрачає по 6 сантиметрів води на годину. У річці Інгулець рівень води досяг позначки 6 метрів 29 сантиметрів. Інтенсивність підйому знизилась. Найближчим часом приріст води має зупинитись. У регіоні триває рятувальна операція. Загалом до безпечних місць евакуювали 2588 осіб. У цей час росіяни продовжують тероризувати Херсонщину і надалі. І впродовж дня ворог обстрілює громади, б'є по місцях, де триває евакуація мирних людей. Через обстріли тягинки поранення дістав чоловік. Його доставили до медзакладу у важкому стані. Надвечір ворог вчергове обстріляв Херсон, гатив по домівках Корабельного району. Через влучання сталися пожежі, отримала контузію, на жаль, 16-річна дівчина. Дякую за шалену підтримку всій Україні, всьому світу. Разом ми здолаємо цю трагедію. Слава Україні і її неймовірним людям.